Глава дипломатії ЄС Жозеп Борель вважає саміт Кримської платформи потужним сигналом про те, що Крим залишається актуальною проблемою у міжнародному порядку денному. За словами Бореля, саміт став важливою подією для роздумів про те, що ще ЄС та інші міжнародні партнери можуть зробити для підтримки людей, які страждають через жахливу ситуацію з правами людини на півострові. За його словами, як у своїх двосторонніх контактах, так і на міжнародних форумах ЄС і надалі буде нагадувати про порушення прав людини, зокрема кримських татар, про політичні переслідування, примусовий призов на військову службу і мілітаризацію півострова Росією. Україна може розраховувати, що підтримка постраждалого від конфлікту населення залишається для Євросоюзу пріоритетом. Це включає заходи щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам, посилення інформаційної безпеки в Україні, особливо в регіонах, які постраждали від дестабілізуючих дій Росії, а також реінтеграція ветеранів. Сполучені Штати Америки нададуть понад $45 мільйонів додаткової гуманітарної допомоги для народу України. Про це йдеться в офіційній заяві держсекретаря США Ентоні Блінкена, опублікованій на сайті Держдепартаменту. У США розраховують, що ці кошти забезпечать необхідним більшість приблизно 3,5 мільйонів українців, які потребують допомоги, окремо тих, хто внаслідок російської агресії був змушений залишити рідні домівки, був розлучений з рідними та близькими. Ці гроші допоможуть забезпечити продуктами, житлом, матеріалами для опалення будинків, питною водою, медичною допомогою, включаючи психологічну. Вони також будуть спрямовані на підтримку контактів між членами сім'ї, розлученими через конфлікт.